Артур Ар'єв, волонтер, засновник благодійного фонду «Дике поле 2022». Разом з командою він їздить в гарячі точки нашої охопленої війною країни, возить їжу, воду, засоби гігієни, переважно на Донеччину. Був одним із перших волонтерів, хто вирушив на підтоплену Херсонщину після підриву російськими солдатами греблі Каховської ГЕС. Також фонд Артура допомагає відновлювати розбиті і зруйновані росіянами будинки простих українців по усій країні. Це програма «Обличчя», і ми говоримо про життя, яке змінила війна. Артуре, вас вітаю. Добре. Сказав я про цей великий проєкт відновлення будинків. Це найбільший проєкт вашого фонду благодійного. Так, правильно? Зараз так. Як він розпочався? З чого? Де був перший будинок? Це є перший будинок. Це село Кінка, Чернігівська область. Так вийшло, що ми туди поїхали, як завжди, відвозити їжу, генератори, світло людям, постраждалим після війни. І вже була остання локація. І ми заїжджаємо до цього будинку, виходить мати, в неї троє діток. Ну, зараз вони живуть в дуже таких умовах, не для життя, і вона нам розповіла свою історію, що у неї чоловік, коли почалась війна, пішов захищати Чернігівщину і загинув. І ракета попала в їхній будинок і зруйнувала все, що вони строїли дуже довго. Так вони його і не достроїли. І як ми вирішили допомогти цій родині, попробувати через фонд зібрати кошти, хоч якось чимось їм допомогти відбудувати цей будинок. Тобто це випадкові люди, абсолютно, правильно? Ви раптово зустріли, вже мали їхати додому, а заїхали до них. Так, так. Це вже була остання локація. Нам наш колега-волонтер сказав, давайте ще заїдемо на останню локацію, віддамо їм портпакет. Так вийшло, що ми заїхали, віддали портпакет і побачили, як воно є на самому ділі. І ось вирішили допомогти їм. Як це відбувається? Тобто ви кожні вихідні самі їздите, будуєте, чи це знайшли будівельників якихось? Дивіться, ми їздимо туди раз в тиждень, по мірі, як ми зберемо якісь кошти, матеріали, якщо закупаємо. Будівельники там є, то її знайомі, знайомі її мужа. Там, і вони їй допомагають відбудовувати цей будинок. А ви сказали, що вони зараз живуть в якомусь такому становищі, так, взагалі нежитловому, так? Так, нежитловому. Вони живуть рядом з будинком, там сарай є і такі не дуже гарні умови, і ось вони там проживають з дітьми. Угу. А ось це матеріали, все, що ви закупаєте, це донати українців, правильно? Так, чи так. Звідки ви це так, берете? Так, це добрі люди, які допомагають нам, вони нам скидають на їжу, а ми половину покупаємо їжу і половину допомагаємо цій родині там купити все необхідне. Угу. Ну, а там багато роботи, які там об'єми? Вже побудували перший поверх, вже почали будувати другий поверх. Ще багато чого треба, так. Люди потроху долучаються, але ще не вистачає багато чого. Ось цей, взагалі, ця гілка вашого фонду з'явилася випадково, але я так розумію, ви й далі плануєте розвиватися, тому що я бачив на вашій сторінці збір на якийсь новий будинок, який розбила російська ракета, здається, в Ямполі, так? Так, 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 так. Так. Це ось було буквально 16-го числа. Ця сім'я була, ми їй завозили фрукти теж, от овочі, там вони нас просили. І от пару днів тому влучила ракета в дім, вони мені зателефонували, попросили допомоги, десь їх тут поселити, з їжею допомоги, там речі їм якісь привезти. І ось так виходить, що треба їм допомагати теж. Як взагалі ви впораєтеся? Заявок, я так розумію, дуже багато, да, у вашого фонду. Як ви встигаєте опрацювати і всім допомогти? Я навіть сам не знаю, це жага до допомоги якось, знаєте. Не можемо залишити всіх в біді. Ну, ми всім не допоможемо, бо багато зараз заявок і допомогти тим і тим. Ну, як практика показує, що кошти, їх просто немає. Хоча б допомогти спочатку однієї сім'ї, потім другої. Ну, як є. От. Ну, я знаю, що загалом ви вже дуже багатьом допомогли. Це ви
підрахунки робили? Якісь, скільки вже родин до вас звернулися, до кого ви з'їздили, допомогли? Ви маєте мазі... Взагалі вся допомога. А, це дуже багато, дуже. За півтора року ми просто виїжджаємо раз в два тижні і їдемо, допомагаємо. Ось остання локація була, це 11 локацій. Це було під Ямполем, біля Сіверська, там недалеко від Бахмуту. Там дуже страшні умови, і просто ми сутки працювали, сутки їдемо, сутки працюємо, і сутки їдемо додому. Дуже багато роботи, просто дуже. Всі чекають, всі голодні, всі холодні, нічого немає, ні світла, ні води, ні кастрюль, все побите осколками. Ну, дуже жах. А хто ці люди? Ви їх самі знаходите? Просто їдете туди навмання, чи це заявники? Дивіться, раніше ми працювали самі. От виїжджали, знаходили там якогось куратора на вулиці, жінки, да? Там жінка, мужчина, і ми виїжджали. Зараз ми познайомили, що ми рік попрацювали, військова адміністрація знала, що ми їздимо туди, але ніколи нас не бачила. Вони нам зателефонували, ми з ними поїхали, познайомились. На даний час вони нам дають вулиці, до яких вони не їздять, чи не встигають там. І ось ми беремо ці вулиці і їдемо, допомагаємо. Ви сказали «ми». «Ми» — це так. Хто? Це... Давайте детальніше про вашу команду. «Ми» — це моя команда. Там є пару благодійних фондів, так, які нам допомагають, які ми їздимо разом вже з самого початку війни. Тобто у нас там є там определених 6 хлопців, і ось ми всі катаємося. Це просто як ваші друзі, правильно? Так, ви так. До війни? Так, так, так. Це всі мої друзі, ми всі згрупувалися. І... Їздимо далі, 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 допомагаємо людям. І це було рішення чиєсь? Чи ви просто ось почалася повномасштабна війна, десь з друзями зібралися і вирішили, треба допомагати? Як взагалі для вас розпочалося все це, лютий? Як він розпочався? Ну, коли почалась війна, всі були в паніці, так. Всі там кудись по підвалам побігли, ну і ми теж побігли по підвалам. На наступний день ми виїхали з підвалів. Коли я їхав на дачу, я побачив, що багато залишили тварин на привізі, і всіх їх полишали. Я бачу, що ситуація дуже була критична, я розумів, що їжу їм ніхто не буде довозити. І я з перших днів почав на дачі варити їм каші, кидати туди сосиски. І ось під бомбіжки я виїжджав, кожен день майже їх робив круг, і я їх підкармлював всіх, їздив по Києву. Це під Києвом? Це да? В Києві. В Києві, в Києві так, так. На парковці в себе, по окружній там собак полишали, і на теремках, там багато було, багато тварин, всі бігали, всі голодні. Ну, я як міг, я їх годував. До речі, це окрема історія про тварин, тому що багато у вас фотографій з тваринами є. І ви завжди, я помітив, завжди возите не лише продукти, але в машині обов'язково має бути корм для тварин. Це обов'язково? Так, це обов'язково, і тонну корму я завжди беру, ну, як виходить. Бували півтони, але з кормом люди там, чесно кажучи, вони кажуть, ми коли приїжджаємо, перше питання, у вас корм є? Да, всім на себе так, а ось для наших тварин корм треба, да. Корм, ліки для тварин, бо, ви розумієте, там усіх, хто повиїжджав, так, полишали своїх тварин, от, заїжджаємо, у когось по 40 собак, у когось по 100 котів. Так, і таких людей там багато, і на них їжі не вистачає. І по цьому там завжди дуже велика потреба в кормі. 100 котів, це ж 100 котів, 30 собак одної, 60 у другої, різні, всі боліють, всі хворіють. Зараз же, наразі, ситуація більш не така критична, як була після окупації ми їздили. Бо я іноді навіть не хотів туди їхати, бо я як дивився, що там з тваринами, це дуже жах був. Чесно кажучи, і от я як їхав, мене серце так колотило, бо я дуже сильно переживаю за наших маленьких друзів. Ну і звісно, важко людям виїхати, коли в тебе 100 котів, і ти не можеш нікуди евакуюватися. Так, вони не залишають. Чесно кажучи, я у них питаю, чого не виїжджаєте. Вони не хочуть залишати свої там домівки, огороди. Ви ж розумієте, це все, що у них є. А куди з'їхати в модульні будинки, як зараз строять? Ну, там жити
Вони не хочуть. Але там безпечніше. Ви самі сказали, що ви їздите в Сіверськ, були це так. Поруч із Бахмутом. Так, так, так. Тобто там кожну секунду може прилетіти. Там і прилітає. От ми їдемо там, я нарахував, ми їдемо, там було 10 прильотів. От я, ми їх самі бачили. Ну, вони не хочуть виїжджати. Я не знаю, чому так. Ніхто не хоче їхати. Всі чекають, коли війна закінчиться. Всі чекають. Ви їздите в такі небезпечні місця, самі розповідаєте, 10 прильотів просто так. Поки їдете. Так, так, так. Це адреналінова якась залежність? Да. Дехто... Да? Так, дуже, дуже адреналінова. Навіть коли ми приїжджаємо до Києва, 2-3 дні приходить, ми відпочили і от чувствується, що не вистачає цього адреналіну, і ми збираємося і їдемо туди. Що родичі кажуть ваші? Ви ж розумієте, що кожна поїздка ця може бути останньою? Так, розумію, вже нічого не кажуть. Це мій вибір. Мені це подобається, допомагати людям. І іншого шляху нема. Іншого шляху, бо треба щось робити заради нашої перемоги, бо якщо ми не будемо їздити... Ви ж знаєте, в гарячі точки не всі їдуть. Всі їдуть там в центр міста, так? А далі не, мало хто їде. А що робити тим, хто за містом? Нічого, чекати. Ось ми їдемо туди, їм допомагаємо. Тобто на саму лінію зіткнення? Так, так. Там лишається 1 кілометр, 2, максимум 3 там. Це має бути не лише адреналінова залежність, а й велика сміливість, звісно, поїхати так далеко, так глибоко. Так, ну, ви знаєте, воно якось там, коли ти їдеш, воно якось заряджає тебе. І ось ми їдемо. Без зупинок просто їдемо, бо зупинятися не можна, бо можна вже раз зупинитися там і залишитись. Давайте про людей. Давайте. Про те, що багато корму для тварин вивозити, ми зрозуміли. Так. Що возити людям? Я бачив відео на вашій сторінці, що дівчинка якась просила фрукти. Це дівчинка оця з Ямполю, яка попала ракета от пару днів тому в їхній будинок. Дивіться, там взагалі нічого немає. Не то, що фруктів, там немає, не магазинів. Там все повалене, там немає світла, взагалі нічого немає. Там ти просто виходиш, сонце світить. І... Ну, якісь дерева, я мав на увазі, яблука ростуть? Ні, ні, все нічого. Вже... Ну, у кого є, а у кого там просто все повалене, все випалене, все під бомбьошками, бо там кожні 2 хвилини йде бомбьошка, вони в основному сидять у підвалах. Просто люди живуть і в підвалах, тому, звісно, я так, так розумію, фрукти – це велика радість, так, і щастя там... для них. Що ще просять? Просять світло, генератори, ліхтарики, свічки, станції якісь, кастрюлі, бо все в дирках. Все просять повністю. Нема на чому готувати. Газ просять, плитки просять. Іноді речі. Я бачив, що ви навіть возите якісь молотки, лопати. Так, так, так. На відбудову, так. Да, вони собі щось строять. Там. Ми ще возили насіння. Ось, так, ми от возили 3-4 місяці в Лиман насіння. Нам вже скидали фотки, що воно вже там проросло. Ми бачили вже там помідори, там огірки. Да, вони сказали дякую. Ну, дуже весело. Ну, тобто люди навіть під обстрілами саджають город? Саджають, саджають, бо вони розуміють, що їсти треба, і, бо до них же мало хто їде. Ви ж розумієте, всім не допоможемо. Так, це дуже дорого. Якщо у нас було б багато б коштів, ми б тут би покупали, б їхали б фурами туди, і всім би забезпечували. Але такого нема. Все, що є, все, що в наших силах, ми купуємо і їдемо. Ви кажете, що нема, а зараз важче стало зі зборами? Дуже важче. Дуже важко, мало хто допомагає. Слава Богу, є люди, які спочатку війни допомагали, вони це розуміють, і вони на даний час нам допомагають, але дуже мало, дуже упало на процентів 70. Ну, це всі знають, я не знаю, чому так, бо, може, в Києві вже всі про війну забувають, і, сидячи тут і сидячи там, це два різних виміри, яких треба... Тільки туди поїхати і побачити. І тоді ти розумієш, як воно є насправді. Сидячи тут, ти не бачиш нічого. І ти людям не розкажеш, не докажеш, що там дійсно воно все потрібно. До речі, прекрасний стартап. Екскурсія майже на передову. Так, щоб люди так, з Києва так, поїхали, побачили, що там відбувається насправді. Так, вони не хочуть їхати. Воно їм що?
воно ж їм не потрібно. Вони тут собі проснулись, пішли на роботу, потім хто в клуб їде, я бачу. Хто в клуб, хто іще кудись. І все. У них таке тут життя. Київ захищається. В Києві не нема. А там люди що думають на зиму? Ви кажете, що вони влітку в підвалі. Добре, влітку це можливо. Так. Є хвилинка, вийшли на город, щось зібрали, так, щось так, посадили. Так, так. Що робити там взимку? Вони мають розуміти, що до зими, якщо йдуть такі темпи, то ще зменшиться кількість донатів. Ви ж розумієте, це вже ж буде друга зима? Друга зима. Вони ж готувалися в ту зимку. Ну, дуже буде важко. Я думаю, що цієї зими буде ще важче, ніж була та зима. Бо та зима був пік, коли люди допомагали, їхали. Зараз я як бачу своїми очима, що, я думаю, дуже буде все грустно і холодно. Да. Але люди відновлюють. Мене дивує, що ось ви розповідаєте, що інструменти потрібні людям, молотки і так далі, що вони за кілометр від фронту відновлюють будинок. Це в них якась віра в диво, що знову не прилетить? Так, так, а у них нема виходу. Будувати треба. Треба. Хоче зробити якусь там накрити кришу чи щось зробити, бо постійно обстріл, де осколки прилетають, да, там вони забивають осколки, там огороди копають, там пилять щось. Так, ну вони щось роблять. Угу. Да, у них нема виходу, треба щось робити, бо буде все потім дуже печально, якщо нічого не робити. Ваша поїздка до Херсону так відрізнялася в цьому плані від ваших поїздок раніше? Ну, ви їздили на Донеччину переважно. Так. Поїздка до Херсону. Що це було? Поїздка до Херсону теж була цікава. В тому, що ми якраз вертались з Ямполя і ГЕС підірвали. Мої хлопці виїхали перші, бо ми от якраз до Києва вже під'їжджали. Я їм сказав, ви їдьте, ми вас доженемо. Так, так вийшло, що багато людей почали мені телефонувати і казати, Артур, ти їдеш? Що потрібно? Ми зв'язалися зі штабом на Херсонщині, вони нам сказали, що нам потрібно взяти, помпи були, треба було помпи, ну і багато чого. Так, ми все позбирали і зразу вирушили на Херсонщину допомагати людям. Ви розвозили особисто, так? Тому що я бачу ось в лоці частина так вашої команди. А куди ви плавали? Це ми плавали. Це ми теж були на Херсоні. Я вже не пам'ятаю, як то називається. Ну, ми перепливали, да, там дуже сильно затопило. І ми їм туди завезли їжу, воду, ліки і корм для тварин. Бо знову ж таки, ми переїжджаємо, а хлопці кажуть, хлопці, є корм і ліки для тварин, бо всі чишуться, всі ж в блохах там. Таких, да, там такі умови не дуже. Воно ж і вода піднялась, і сиро. Але люди залишалися в будинках, в своїх підтоплених, на верхніх так, поверхах. Так. Чому вони не їхали? Тому що коли ти в Ямполі, ти можеш піти в підвал, сховатися. Так, так, так. А тут ти на третьому, четвертому поверсі, а навколо вода, ти нікуди не сховаєшся. Не сховаєшся, так. Ну, вони чекали допомогу. В будь-якому випадку чекали допомогу, і з Херсона ми подивилися, ніхто не евакувався майже. Всі просто перейшли на там, де сухо було, і чекали, поки зійде вода. Для цього ми привезли помпи, щоб відкачувати воду. І вони чекали, поки вода зійде, вода зійшла, і люди повернулись до себе до хати, почали розгрібати те, що там було. Ну, там вже нема що розгрібати. Ну, ніхто не уїжджає, я не знаю чому. Ну, кажуть, що то їхній дім, а куди їм їхати? Ну так, там після води іноді умови жахливіші, ніж після прильоту якихось осколків. Так, ви ж розумієте, вода водою, ну що приплило з водою. Там багато чого приплило, ну, ви розумієте, що я маю на увазі так. Ну, міни, дуже багато мін. Міни, та трупів від та тварин там. І багато чого іншого, так. Ну і так, ми розуміємо, що не тільки будинки, так, землі так, навколо так, вже непридатні так, для якоїсь так, висадки так, городини. Так, так, так. Там вже дуже багато, дуже дуже страшна катастрофа. І знову ж таки відновлювати ще багато років. Дуже багато. Хочу поговорити про вдячність людей. Бачив на вашій сторінці благодійного фонду «Дике поле 2022» окремий пост, де там була подяка від людей, написана власноручно. Хто це вам передав? І, ну, і взагалі, це те, заради чого ви працюєте?
Ну, ми працюємо не заради подяк, а працюємо заради допомоги людям нашим, щоб пережити цю війну, щоб всі вижили. Це подяка, люди нам написали, ми вже до них їздимо рік. Це із Лиману. І ось вони нам самі вирішили написати цю подяку, бо до них майже ніхто не доїжджає, тільки ось ми їздимо, вони нам заказуються. І ось вони всім колективом вирішили нам написати подяку на наш фонд. Це дуже приємно. Чувствується, що ми щось робимо гарне для людей. До речі, про фонд. А чому називається «Дике поле»? Хотів спитати. Там ми щось думали. Ну, «Дике поле» — це ж там, де козаки були. Ну, як, так. Так, ну, як ми всі козаки і любимо допомагати, от вирішили так назвати фонд. В мирному житті ви чим займалися до того, як об'єдналися хлопці в цей благодійний фонд? Я займався бізнесом і наразі займаюся. У мене були свої кав'ярні. Угу. Да. Ось кавою займався. Ваші друзі також? Це просто бізнесмени, які вирішили об'єднатися? Так, так. Зараз роботи, як практика показує, немає. І ось ми всі допомагаємо людям вижити. Ще один напрямок вашої діяльності, зазначений на сторінці фонду, це дитячі будинки. Так. Про це детально розкажіть. Що це? Ви комусь окремо допомагаєте? Чи кільком будинкам? Так, ми плануємо їхати в дитячий будинок в Суми, допомагати дітям, бо у них теж велика там потреба. Теж заказують фрукти, овочі і там речі деякі, бо коли почалась війна, дітей всіх повивозили. І зараз в дитячих будинках нікого немає. А ось є будинки, де їх вже обратно туди заселили, і ось ми плануємо теж допомогти дітям закрити свої там потреби. Ну, ці діти, мабуть, вони повернулися, ці будинки були розграбовані росіянами, так, чи розбиті? Дивіться, є різні будинки, ми їздили десь півроку тому, я вже не пам'ятаю куди, так, там був дитячий будинок, вони все розбили повністю, ми навіть туди купили двері їм. Двері, і вони почали робити мінімальний там ремонт. Я вже не пам'ятаю, де це було. Ми виїжджали, бо вже багато було всього. І так, ми там допомагали їм теж. Але ось ми будемо їхати в Суми, там його не пошкодили, просто дітей повивозили. Ну, діти, для них важлива не стільки допомога, скільки, я думаю, спілкування. Діти в дитячих будинках, ви з ними розмовляєте? Так, ми з ними розмовляємо. От про що вони питають зараз, ці діти? Чи до кінця вони розуміють, що відбувається? Я думаю, що вони не дуже розуміють, бо там дітям 3 роки, там 2, 4. Ми їдемо туди з аніматорами, трошки їх розвеселити, щоб у них було якесь мінімальне там свято. Бо ми всі розуміємо, що обстріли йдуть, і вони теж там переживають, і так от. Ну, просто це Сумська область, так, яка постійно страждає. Так. Постійно страждає, там теж і прильоти, і вибухи є. Так. Ось ми прийняли рішення поїхати і трошки їм зробити якесь там мінімальне свято. Ну, і ці діти, я так розумію, теж постійно живуть у бомбосховищах, так? Тому що кожна тривога, вони спускаються. Так. Ви знаєте, вони так вже, наверное, звикли всі, що коли тривога, їм вчителі кажуть, всі спускаємося у підвал, і всі йдуть і навіть... Це добре, що ви даруєте їм хоч якусь радість, так? Бо для них приїзд гостей, аніматорів, як ви сказали, це завжди радість. Я думаю, що і радість для людей на деокупованих територіях і прифронтових, для дорослих ваш приїзд. Вони ж живуть, як я розумію, в своєму світі. Так. І ви джерело інформації для них, так? Довго вони вас не відпускають? Про що питають? Про що розпитують люди? От про допомогу ми поговорили, матеріальну, скажімо так. А про моральну? Ви знаєте, вони нас не дуже розпитують, бо ми коли приїжджаємо, там постійні обстріли йдуть, і там нема часу розпитувати. Там просто люди виходять, у нас є мінімальний час, щоб їм роздати. Вони дуже благодарні, дуже. І кажуть, ми вас не відпускаємо, побудьте ще з нами, дякую вам велике. І все, ми роздаємо, працюємо і зразу сідаємо по машинам і виїжджаємо. Бо у нас їде 3-4 буси, і вони всі стоять,
і з квадрокоптерів можуть спілінгувати нас. Так що у нас нема дуже багато часу, щоб з ними там спілкуватись. Але ви вже подружилися щонайменше от цією дівчинкою, якій возили фрукти, які зараз відновлюєте будинок. А її історія вас найбільше зачепила з тих історій, які ви почули під час поїздок при фронтову зону? Чи були, можливо, якісь ще драматичніші? Ви знаєте, були історії, і коли ми почали їздити, були більш такі історії, як сказати, знаєте, драматичні більше, не теж драматичні, а такі більше углублені. Угу. Бо дівчинка вже ж, знаєте, вони вже всі адаптувалися, і в неї, ну, вона дуже перелякана, і мати, і батько, так, вони, коли ми приїжджали, вони виходили буквально на 2-3 хвилини, ми все віддали, і вони обратно спускалися у підвал, бо їм дуже було страшно за ці роки. Я думаю, що в них вже просто вони так звикли, що постійно в обстрілах, вони постійно на нервах. Тобто так, там таке, ну, я так про історію і не можу розповісти, ну, знаю, бачив, що вона дуже була довольна, дуже-дуже, і ми були довольні. Але ще... вона не їде. Вона не їде вчитися, вона нормально в школі, вона не їде нормально жити. А куди? Куди? Ви сказали про глибокі історії, наприклад, от, яка у вас в душі залишилася в пам'яті? Ну, от є така історія, коли ми приїхали після окупації до Лиману. Спочатку заїхали в Ізюм, там попрацювали, потім заїхали до Лиману. І дуже була критична історія, коли ми вже все роздали. Виходить маленьке дитя з коробкою і починає збирати крошки з асфальту. І каже: хлопці, дайте мені хоч щось поїсти. А у нас же нічого не залишилось. Він отак в коробку брав і крошки за асфальту збирав. І корм, і там булка якась валялась. І до нього підходить безхатько і віддав то, що він взяв у нас. І він йому віддав, поділився. Так, це було дуже сумно. Дуже сумно. А ще люди бувають, бігуть і нам казали: хлопці, дайте хоч одну карташину. Ну, це дуже сумно виходить, що хтось встиг взяти, а люди вибігають із підвалів, які не чують, що ми там приїжджаємо, і до них вже, їм вже нічого не залишається, і ось вони біжуть, дайте хоч одну картошину чи морковину поїсти, бо взагалі нема що. Отакі є історії сумні. І ти стоїш і розумієш, що чи ти мало взяв, чи, ну, як ти розумієш, що всім ми не допоможемо. Багато чого, багато було, і... Да, такі. Це означає лише одне, що потрібно більше донатити. Це ж мова про віддалені села, правильно? Так, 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 так. Які найглибше, найдалі до лінії фронту знаходяться, де в людей дійсно немає навіть картоплі, немає з чого поїсти сьогодні. І дуже мало волонтерів туди їздять. Ми вам дякуємо, зокрема, що ви обрали цей шлях, цей дуже небезпечний шлях. І можемо лише закликати донатити людей для допомоги тим нашим українцям, які знаходяться там і не можуть виїхати з тієї чи іншої причини, ми їх не засуджуємо, а маємо допомагати. Так, маємо допомагати, бо ви знаєте, донати це дуже важливо, бо зараз все коштує дуже дорого. Люди повинні розуміти, що вони не нам гроші донатять, а вони нам, а ми їм. Ми якось середнє звено, вони нам донатять, ми купляємо і веземо все людям. Якщо вони нам перестають донатити, як зараз воно є, то ми просто багато не можемо взяти. Бо зараз, якщо поїхати накормити там 200 сімей, це дуже багато коштів, дуже багато. Так, я знаю, що деякі волонтери свої кошти дуже багато туди закладають, щоб хоча б оплатити дорогу. Так, от ми так і робимо. Ось остання поїздка, ми вже збирали кошти на паливо, ми так і не зібрали, заправлялися зі своїх коштів, які ми заробляємо на своїй основній роботі, і ми все купляємо там і їдемо, ось паливо за свої кошти ми покупаємо. Після війни що ви плануєте робити? Я думаю, що ви ж не збираєтеся одразу після перемоги закривати свій фонд, тому що буде дуже багато деокупованих територій. І мені здається, ми до кінця не розуміємо, який обсяг допомоги буде потрібен на тих територіях. Ви знаєте, що, так казати, після війни, мені здається, що після війни буде ще гірше. Бо після війни багато хто їздити взагалі не буде нікуди. А в ті краї, там, де ми їздимо більш до бойових дій, там, да, лимани,
я думаю, там люди взагалі ще будуть більше потреби, бо зараз хоч хтось їздить, да? А коли війна вже трошки почне спадати, і військові звідти вийдуть, да? Хоч там зараз і військові їм трошки допомагають, от ми коли їздимо, да, військові там і ковбасу дадуть, і там якусь консервочку передадуть, є таке, так, військові допомагають. Але, це прекрасно. Так, так, це дуже добре, але коли війна почнеться, закінчиться, всі військові туди поїжджають, і люди там залишаться самі. І ось я думаю, що в цей момент це буде саме такий, що треба буде працювати і працювати. А ще, якщо люди перестануть донатити, будуть думати, що війна вже закінчилася, перестають донатити, де брати кошти, спонсорів немає, це буде саме такий пік, я думаю, побільше, ніж зараз. Ми будемо сподіватися, що будуть донати і людей цих не залишать в біді. Ви зараз що плануєте робити після того, як ви добудуєте цей будинок для родини, який ви почали? Буде жити далі проєкт з відновлення будинків? Як ви плануєте зараз чим займатися? Так, ви знаєте, що вчора мені вже написали ще одна родина, просять допомоги. Я їм відповів, що давайте ми спочатку добудуємо в Киянці будинок. А потім, дай Бог, якщо у нас будуть кошти, ми вам допоможемо. Бо допомагати ми будемо далі, так. Все буде залежати від того, як будуть кошти. Це дуже гарна справа, людям допомагати, вона заряджає, дійсно. Але якщо б всі би долучались, було б набагато би і нам легше, і людям легше. Так, тому ми маємо допомагати вам допомагати. Так, так, обов'язково, обов'язково, бо без допомоги ми не виграємо війну, і ми не прокормимо наш весь народ. Ну і війну ми виграємо і закінчимо лише тоді, коли відновимо останній будинок так, в нашій так, великій країні. Так, тому закликаю глядачів донатити, а вам дуже дякую за те, що ви робите, і за те, що до нас сьогодні завітали. Дякую вам, дякую.